Завжди хочеться, коли от дійсно дуже багато людей і дуже багато людей, які слухають різну музику. Дуже хочеться показувати себе в різноплановому. І знаєте, я пишу дуже багато різної музики російською мовою, українською мовою. І знаєте, я взагалі от думав раніше, що романси, то, знаєте, дано писати тільки геніальним людям. Але от десь рік тому я спромігся написати щось подібне на романс. Я би зараз хотів з задоволенням вам заспівати, власне, цю пісню. А мені би спеть для вас. Скитаний. Так долго я тебя одну искал. Мы наше счастье вместе разрушали. И вот он предсказуемый финал. Я позабыл о том, сердцу не прикажешь, что все еще тебя одну люблю. А мне бы спеть, да так, чтобы согреться теплом слезы твоих бездонных глаз. А мне бы спеть стрелою прямо в сердце. Чаще убегала в тень.